показываю вам ливенских своих курей. Ливенских сетцевых, а не мраморных, рябих, там чорнорябих, білорябих. Як там кажуть, вишньових. Ливенська сетцева повинна бути ливенська сетцева, а не ряба, чорна, мраморна, то дайте так. Дивіться, от ливенська сетцева. Курка повинна бути кольора сетиці. Бачите, сетцева. Півні також сетцеві, а не рябі. Пару курок є світловатих, вони ледняють. Вони вже віднеслися. А так всі сипцеві. Ну і голубі аспідні індики. Кури, м'ясо яєчні, несуться цілий рік, курки важать 4,5-3,5, півень молодий 4200, а он новорічний 6200. Так що так, всім мирного неба і здоров'я. До побачення.